кредит? Pendant 20 ans, il s'est caché là. D'abord, je voudrais vous dire que la France est venue ici pour dire que quelle que soit la décision des habitants du village, la France la respectera évidemment et que nous nous engageons à ce que le travail de Pizel soit restitué au terme de l'exposition au musée du Louvre. Ми перш за все Франція приїхала сюди для того, щоб сказати, що яке б не було рішення, яке приймуть громада, воно буде поважатися, і тобто ми його приймемо. І хотіли би сказати так само, що Франція ангажується повернути скульптуру в Україну по термінах виставки. Alors c'est garanti de l'État France. Oui, avec le partenariat du ministère de la Culture ukrainien. Так, повернення є гарантією з боку Французької Республіки в партнерстві з Міністерством культури України. Це буде письмова гарантія, пробачте, не знаю, як це сказати. C'est par écrit qu'il y a une garantie de retour. Alors, il y a un contrat évidemment entre l'État ukrainien, le musée du Louvre sur le prêt des œuvres, oui, bien sûr, évidemment tout est formalisé et rien n'est laissé à l'oral, évidemment. Звичайно, є угода, яка була підписана між Лувром і Україною, Міністерством культури, відповідно, все є письмово затверджено і все, що було усно сказано, є все підписано. Чи були подібні ситуації взагалі в історії виставок в Луврі, що доводилося особисто виїжджати і гарантувати повернення? Я їжджала des expositions comme des cas comme ça, des expositions au Louvre que au dernier moment quelques œuvres n'étaient pas données prêtées par un état ou qu'il fallait venir exprès pour régler. Non, alors ça, j'en ai pas connaissance et je pense qu'il faudrait vérifier les sources et si vous avez des exemples précis, les donner, mais j'ai toute confiance en la République française, au musée du Louvre, qui est quand même le plus grand musée du monde, et ce serait quand même, on serait très heureux que justement une statue d'un village comme celui-ci ukrainien soit représentée dans le plus grand musée du monde. Таких випадків я не знаю, можливо, ви знаєте, мені скажете, але я знаю, що Лувр завжди повертав у всякому разі скульптури, і ми, Франція і Лувр, були б дуже раді, якби скульптура з українського села, такого села, як це, відвідало б найбільший музей світу. Parce que déjà il y a quelque chose qu'on aime bien, nous français ici. Il y a quelque chose de Gaulois, il y a quelque chose de Astérix et Obélix, la petite ville d'Ukraine, le petit village d'Ukraine qui résiste au grand Louvre. Voilà, ça c'est pour la petite. Можливо, невеличкий такий жарт. Є тут щось таке в селі, яке нам подобається французам. Це як з Астерікса і Обелікса є якесь невеличке село, яке протистоїть великому Лувру. Окей. Je ne regrette absolument pas d'être venu voir votre Бог наш завжди нині і повсякчас і на віки віки. Амінь. Славеті Деспота. Блаженніший Владико, всечесна громадо, слава Ісусу Христу! При попередньому приїзді до вас, який буквально був
того тижня. Я як голова громади звернувся був до вас з таким проханням, щоб ми не ставити одну крапку, а поставити її три. Для того, щоб все-таки довести до вас всю ту позицію і ті обставини, які склалися навколо того, що чим ми зараз живемо. Чим ви живете, чим живе держава, чим живе церква. І сьогодні до нас прибули, я думаю, ви і зрозуміли вже, це в першу чергу блаженніший владика, настоятель Української автокефальної православної церкви, блаженніший Мефодій, так? Тому, я думаю, ви і привітали його, і помолились разом, і отримали благословення. Також сьогодні на нашій зустрічі присутній аташе французького посольства по питаннях культури. Тобто та людина, яка безпосередньо десь і може гарантувати з своєї сторони чесність тої держави, яка бере, хочеться взяти і показати цілому світу. Ну і також присутній перший заступник голови обласної державної адміністрації, голова ж Микола Йосипович, начальник управління культури Сергій Григорій Платонович. Тобто приїхали ще раз. Ви знаєте мою позицію і знали її від початку. Звичайно, ми українці, і ми повинні би десь ту державу свою поважати. Тому я не буду вас про щось тут агітувати і так далі, я думаю, ви зрозуміли. Але мені здається, що присутність цих людей, які сьогодні є, мали би вселити в ваші серця і в наші серця віру. Ми всі віримо в Господа Бога. Але на цій грішній землі нам також щось треба вірити. Ну не може так бути, щоб ми були ну, такі, якими зараз, наприклад, є. Тому я все чесніше просив би вас, напевно, звернутися. І як ви хочете, в якому порядку, так і буде побудований діалог. Прошу. Дорогі парафіяни, так склалось, що по Божому промислу на вашій парафії знаходиться величезна святиня. Ну ніби і біда, але я і в тім бачу промисел Божий. Видно, і святий Ануфрій хоче, щоб слава про нього була скрізь. Як ви вирішите, це ваше діло, це ваша святиня, це ваш покровитель. Але вже будьте впевнені, що помаленьку з усіх усюд до вас будуть приїжджати прочани, щоб отримати милість від святого Ануфрія. Ситуація склалась тяжка. Вже об'явили, приготувались зустріти святого Ануфрія. Все кажеться, що воно, знаєте, підійшли два слова і все йде як по маслу. Тут виникла нелегка ситуація. І я, бувши на вашому місці, так само би переживав. Бо були такі випадки, що пропадали святині, ви це знаєте. Як повітря, дихаєш, його не замічаєш. А заберіть повітря і зразу відчуєш нестачу. Ануфрій – цінність не тільки для вашого села, але і для всієї держави, для всієї України. Ну, то ваша частина. Всі ми живемо в цій державі, але ви завжди вищі від всіх нас, хто ви сюди приїжджаєте. То це ваше. Подумайте, якщо знайдете за потрібне. Пан Жером Ванепен є представником посольства Франції. Alors, je voulais vous dire que vous êtes des patriotes ukrainiens. Хотів вам сказати, що ви є патріотами України. Moi, je suis un patriote français.
Так само, як я є патріотом Франції. І je crois que il y a l'esprit de celui qui a résisté pendant 20 ans à un occupant qui est là chez vous. І тут, напевно, десь є ще дух тої людини, яка знаходилася в цих скелях і опиралася окупації, яка тут знаходилася. Mais être patriote, c'est aussi être fier de son pays. Але бути патріотом — це так само бути гордим, гордитися своєю країною. Et être fier de son pays, c'est montrer ce qu'il a de plus beau. А гордитися країною — це показувати людям, що є найкрасивішим в цій країні. Alors vous le savez, le Louvre est le plus grand musée du monde. Ви знаєте, Лувр є найбільшим музеєм світу. Et je crois que ce serait une grande fierté pour votre village de montrer ce que vous avez de plus beau. Я думаю, що це було б великою гордістю вашого села показати, що ви маєте найкрасивіше в цьому селі. Nous avons confiance aux autorités ukrainiennes. Ми довіряємо українській владі. D'abord parce que l'Ukraine grandit. Vous êtes un exemple de démocratie ici, c'est vous qui décidez. І перш за все тому, що Україна росте. Росте демократія, і ознакою демократії є ви тут сьогодні. Et c'est à vous que redevient la décision, et quoi quelle qu'elle soit, nous la respecterons. Рішення залежить від вас, і яке б воно не було, ми будемо його поважати. La seule chose, c'est que encore une fois, nous vous invitons à montrer votre fierté, montrer l'Ukraine telle qu'elle a été présentée pendant L'Euro 2012, c'est-à-dire efficace, belle et juste. І ми вас закликаємо все-таки показати цю гордість всьому світу і показати Україну, якою вона була, показала себе під час Євро 2012, тобто як країна красива, справедлива і надійна. Et les autorités françaises s'engagent évidemment à ce que soient restituées toutes les œuvres qui seront prêtées. І французька сторона, звичайно, зобов'язується у поверненні тих творів, які будуть їй позичені. Et en ce qui concerne la vôtre, l'ambassadeur de France à Kiev veillera auprès des autorités ukrainiennes, auprès de votre ministre de la Culture en qui nous avons confiance, à ce que cette œuvre soit bien restituée chez vous. А що стосується твору, який знаходиться в вашій церкві, сам посол Франції в Києві буде керувати тим, щоб цей твір був повернений і буде слідкувати за тим, щоб всі дії були зроблені від Міністерства культури і щоб скульптура була повернена до вашої церкви. Pour terminer, que vous prêtiez ou non cette œuvre de Binzel, l'une des plus belles, j'espère et je crois que je ne serai pas le dernier français à passer par ici. Ну і на завершення хотів би сказати, що позичите ви цей твір Лувру чи ні, я думаю, що я буду не останнім французом, який приїде до вашого села. Я декілька слів, бо ви слухали виступ голови обласної державної адміністрації. Отець Михайло до мене дзвонив, і я, в принципі, сказав, кажу, що незалежно, яку думку приймуть жителі села, влада, то, що говорив губернатор, виконає свої обіцянки. Тобто, сьогодні присутній, крім нас, голови районної ради, голови районної адміністрації, присутній керівник районного автодору, значить, вирішується питання і буде вирішено питання по дорозі, як було обіцяно. Тобто, це є дорога, значить, дорога є центральна, на балансі автодору буде проведено ремонт, комунальна дорога буде зроблена, дорога до церкви, значить, сільський голова просто дає довідку по процедурі фінансовій, він вже все знає. Що стосується по ліквідації, тому що ми так говорили з отцем, що потрібно кошти, щоб ліквідувати, щоб надалі не було таких. Тобто потрібно, щоб була геологорозвідка, потрібно, щоб були виділені кошти. Значить, вже є підтримано обласною радою рішення надати допомогу. Відбудеться на наступний тиждень засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, де буде повністю підтверджено те, що було заявлено губернатором. Оце я хочу сказати, не дивлячись на те, яке ви приймете рішення. Але я, як житель Бучацького району Тернопільщини, просто хотів би до вас також звернутися, що, в принципі, це є така святиня, яка, ви ж бачите, що є, приїхали міністр культури, не буде міністр культури, буде інший, це буде договором. Французька сторона гарантує повернення.
приїхав блаженніший митрополит, значить, Мефодій, багато зібрання, ви мали зустріч з головою обласної держави. Тобто тут вже не може такого бути, що забрали скульптуру і не повернули, чи повернули як копію. Я думаю, що дуже мудрі слова говорив голова районної ради Олег Михайлович. Він казав, що ми повинні не ставити точку, а повинні поставити багато точок. Повинні вірити. Дякую. Давайте я ще так, я перепрошую, доброжелюючи очі. Ми сьогодні ви гарно зачепили то питання, що хтось це почав, правда? І ми хочемо знати правду. Ну, ми для того тут і зібралися в цьому місці святому. Ну так склалось, що та людина, яка почала цю добру справу, щоб показати Пінзеля, вона відійшла у вічність. Ми зараз можемо все, що хочете сказати на пана Возницького. Так от, він був ініціатором цього. Ми залишилися з тим, що він нам залишив. І ми маємо з цього якось вийти. Розумієте? І повірте чесно, я взяв на таку себе відповідальність, як голова громади в Покровецькій церкві, ви про це знаєте. Я 3 дні також не спав. Бо я сьогодні буде передача. Продел, обмін буде. Переживаємо, правда? От. Але ще раз хочу сказати, я, наприклад, коли побачили ми оце вперше, так, приїхали, ну, дух якийсь такий був, дійсно, це є святе. Можливо, це і буде якраз тим оберегом для того всього Пінзеля. Подумайте, люди добрі, повірте чесно, що при наявності блаженніших і так далі, і я тут приїхав, вас не дурити, я, ну, не маю слів, не можу знайти, напевно, запас малий. Але зважте, подумайте. Добре, подумайте і прийміть розумне рішення. І присутність людини з посольства, і коли сам посол безпосередньо на себе бере таку відповідальність, то є прецедент, такого не було ще. Я з такого в історії не знаю. Ні відносин, щоб так, ну, безпосередньо людина взяла, щоб переконати. Але приємно те, що нас поважають, що поважають вас. Ваше блаженство. Дорогі парафіяни, гості, слава Ісусу Христу! Людоньки, от подивіться на свого отця, а він самим таким положенні, що не як не скаже, буде винний, як не з тої сторони, то стоїть. От що йому говорити, бачиш, почервонів і вже і сам не знає, що. Я, владико, червонію вже добрий місяць. А, так, але ви дивіться, вже, знаєте, звістка про вашу святиню. Повсюди є. Всі знають, скільки вона що коштує. Колись можна було вкрасти. Тепер таку фігуру, як крадеш, куди ти її дінеш? Ніколи в житті, вже то не вийде. От як так тихенько, щоб мали шанси. А тепер всі знають. Вона вже... Стояла, то вона вверху, і ніхто не вкрив, і ніхто не чіпав. І так би стояла. Дві війни пережило, і бомби задали, і не впало на ній. На то воно і святе. Я маю дуже мало. Я маю пропозиції від нашої влади, я маю пропозиції від владних структур, щоб вас переконати, парафіяни. І коли це не виходить, тоді в мій адрес йде заклик, що ви, отче, тормозите, що ви, отче, не хочете самі віддати. Я не можу розпорядитися тим, що було до мене сотні літ, що тут виготовлено суто для тої церкви великим меценатом, великим жертводавцем блаженної пам'яті покійним Миколою Потоцьким, через великого скульптора українського Мікеланджело Георгіана Пінзеля, суто для рукомиша. Чи був той документ? Я переконаний 100%, що він був, що це є дарча для рукомиша. Так як збереглася дарча на дзвоні, що тен дзвон суто є для рукомиша. Можете підійти прочитати на дзвоні і рік 1756 виготовлений. 1756. Але так як з 53-го року по 89-й рік церква була закрита для потреб віруючих, але відкрита для нехристиянських походів. Як свідчите ви, парафіяни, звідси винесли все до останньої метричної книги. Безперечно, що і пропала та дарча грамота.
Але чи потрібно нам доказувати, що це є суто річ парафії Рукомиша, коли вона тут більше як 2,5 століття знаходиться? Я, якщо це стосується мого права, то я безперечно прикладаю всіх зусиль, а владика хай мене справить, коли стосується, збирають нас на збори, щоб менше в парафії було гніву, щоб менше було образ, щоб був спокій у сім'ях. До цього моя сила прикладати зусиль і вас навертати, вас мирити, вас перепрошувати, вас накликати, щоб ви не гнівалися, і вести вас дорогою до спасіння. Коли справа заходить за майно, тут є дві сторони. Коли я обстоюю вас, то я тормоз. Коли я обстоюю тих, хто кажуть тормоз, то ви мені кажете поодиноко, а чого ви їх обстоюєте, отче? І як сказав владика, і свої б'ють, і чужі б'ють. Але я того не боюся, через те, що маю як священник свою думку. І власне тої думки хочу, щоб мали кожний із вас. І як ви вирішите, я пристаю і на ту думку вашу докладаю своє благословення. Тому вам вирішувати і вам про це сказати. Ми робили, дорога владо, ми робили збори, бо ви мені кажете, що я не працюю. Ми робили збори, ось протокол зборів, де люди були в неділю в церкві. Ми маємо 120 чоловік. І тільки одне питання було – погодитися віддати скульптуру до Лувра, щоб світ побачив і щоб переконатися всім нам, що вона не в копії, а в оригіналі повернеться намоленою до наших сердець. Бо це є оберіг, оце є дійсно правда. Це є та святиня, яка не тільки збудила в наших головах пам'ять про великого подвижника Онуфрія, але яка із століття в століття оберігає той нарід, який тут живе. Ви подивіться, дорогі представники влади, як мені засвідчує попередній голова сільської ради, так теперішній вже працює. Наше село, інші села вимирають, інші села деградують, тобто спадають у занепад, а в нашому селі постійно бурлить життя. І це певною мірою є заради того оберігу святого Онуфрія, до якого в 39-му році сходилися на відпустові молитви більше, ніж в даний час в Дарваниці. І тому переконати людей, люди, віддайте, бо нам на правду вернуть, я не можу. Тому від вас рішення буде таке, щоб я вже не червонів, щоб я вже трошки з лиця зійшло, і разом із вами ми мирно зажили. Ми тішимося, що ви так уділяєте нам увагу і так приїжджаєте. І вже навіть амбасадор, посол України, Франції в Україні, перейнявся нашим Онуфрієм. Дав би Бог, щоб так всі перейнялися і тими 27 екземплярами на рівні амбасади, щоб за них переживали. Дав би Бог, щоб воно все вернулося. І між нами панувала довіра. Бо довіра, коли її нема, вона руйнує все. Ось те, що я хочу. Я призиваю Боже благословіння рукою владики нашого на всіх вас, дорогі парафіяни, щоб ви дали ствердну, правдиву і нормальну відповідь. Ми зібралися всі на церковному подвір'ї і вирішили питання за скульптуру святого Онуфрія. Рішенням цілої парати люди не погоджуються віддати цю скульптуру, бо не впевнені, що вона повернеться знову до нас. І вона оберігає нас всіх від негод, від лиха, від такої тяжкої біди, яка нам стала з цим скелем. І якщо ми навіть дотронемося до тої скульптури, вона нам дає натхнення, що ми стаємо бодрішими, краще думаємо. І я думаю, виказую думку громади і парафіян, що цю скульптуру ми не даємо до Франції. Є у нас, дублікат, копія. Цю копію, якщо вони бажають, можуть собі взяти.
А колись, як ми відновимо церкву і занесемо святого Онуфрія до церкви, будь ласка, нехай їде цілий світ, як і їхали до нас, як шли, найдивиться на нього. Що я можу сказати від вам? Що та скульптура така важна. Я підтримую, і люди то поважають. Ти вчи селяни, постараємося зробити такий музей. До нас люди їдуть, нас зроблять дорогу, нас приїдуть, відповідно подивляться. Ти що такий музей зроблять для цієї скульптури? Каже, щедрості, купіть, як ту церкву відремонтовують. І нас до нас приїдуть. А чого ми маємо десь раз? Не треба нас тішити дороги. Я хочу сказати, не треба нас тішити. Добре сказав отець Владика, пан Владика, що це часточка нашої душі, часточка нашого серця, з яким ми живемо вже багато років. Якщо обучачі знайшли компроміс і є чим замінити роботи, ну ви всі знаєте, що це одна єдина в світі скульптура, якій немає ціни. І щось такого, щоб нам залишити взамін, щоб ми дозволили вивезти скульптуру святого Онуфрія, немає. І тому, ну кожен може сказати слово, але знаєте, ну ми село, звичайно. Не хочу сказати щось недобре, щось погане. Ну і я, тому що я вела збори ці, секретарем була, і кожен висловить свою думку, що вони проти вивезення скульптури Онуфрія святого Онуфрія. Тому є копія, і в зборах є. Копію дозволяється вивозити. І якщо побачать люди у світі, є інтернет, цілий світ знає за скульптуру святого Онуфрія, цілий світ знає за рукомиш. Якщо воля, будь ласка, допоможіть, ми вже не раз просили, допоможіть відновити церкву, скульптура буде стояти на місці. Тому що мене запитували, чи ви покажете її, чи ви встановите її на місці, чи ви покажете її людям. Звичайно, встановить вона на місці. Скульптура буде на місці, ну але тоді вже наша. Потурбуватися про неї, щоб її зберігти. Ну, це моя думка.